Процес розведення сил у Золотому розпочався. Про це заявив міністр закордонних справ Вадим Пристайко журналістам в Маріуполі на першому інвестиційному форумі. Процес розведення підтвердили спостерігачі спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. У Мінську на засіданні тристоронньої контактної групи українська делегація поінформувала про початок розведення сил в Золотому. Золотом останній обстріл був 18 числа по запевненню СММ, тобто це 10 днів тому назад. 7 днів ми витримали, передали СММ, що ми готові, дали їм денну підготовку і починаємо розведення. Далі буде Петрівське. Чому ми затрималися? Тому що нам треба, щоб це було не просто відведення, воно має бути перевірене, підтверджено СММ ОБСЄ. Ми дали їм час на підготовку. У прес-центрі штабу ООС нашому телеканалу підтвердили, що розведення сил на Сході почалося сьогодні о 12-й годині. Тим часом противник продовжує обстріли. З початку доби зафіксували 2 ворожі обстріли. Ворог обстріляв наших військових двічі. На Луганському напрямку після опівночі противник 20 хвилин з боку населеного пункту Нижнє Лозове з ручних протитанкових гранатометів та стрілецької зброї вів вогонь по опорних пунктах підрозділів Об'єднаних сил, обладнаних неподалік Луганського. На Донецькому напрямку після 11-ї ранку окупанти 25 хвилин з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї обстрілювали наші позиції в районі Богданівки. Нам вдалося зв'язатися з бійцем полку Азов, який перебуває в зоні ООС поблизу Золотого 4. Він розповів про стан справ на передовій станом на зараз. Пострілів не чути, їх зараз немає. І я не чув. Я останній раз постріли чув буде в 7-8 годині. Зараз все тихо. Вночі ми зафіксували, як відбувався обстріл. З'явилося багато постів поліції на всіх перехрестях між населеними пунктами. Золоте 1, Золоте 4, Катеринівка. Дивилися, бачив нові свіжонариті позиції. Поки що нічого глобальних переміщень військ не відбувається, але судячи з картини, планується. А от у Кремлі задоволені тим, що зараз відбувається в районі Золотого. Так, помічник президента РФ Владислав Сурков в коментарі ТАСС заявив: хороша новина, на ділянці в Золотому сторони обмінялися сигналами про готовність до розведення сил. При цьому додав, якщо все вийде в Золотому, потрібно відразу приступити до аналогічних процедур в Петрівському, після чого, не втрачаючи темпу, почати підготовку до нормандського саміту. Шлях до зустрічі у нормандському форматі відкрито. Таке в Мінську заявили представники України за підсумками засідання тристоронньої контактної групи. Обговорювали там, зокрема, початок розведення військ в Золотому. Наступним має стати Петрівське, якщо там режим тиші протримається протягом 7 днів. Про це написала прес-секретарка представника України в тристоронній контактній групі Леоніда Кучми. Разом з тим зазначила, що на інших ділянках фронту ситуація залишається напруженою, і українська делегація вимагає, щоб бойовики пускали спостерігачів ОБСЄ повсюди на окупованій території. Підсумки роботи тристоронньої контактної групи за останній період відкрили шлях до зустрічі в нормандському форматі на найвищому рівні, де, на думку Леоніда Кучми, можливе погодження дорожньої карти досягнення миру в Україні.